Усім привіт! З вами Іванка. Сьогодні ми розглянемо мою невелику посилку від Milo Opt. Доставка була швидка та безкоштовна, тому що наш заказ перевищив 150 гривень. Інтернет-магазин Milo Opt знаходиться в місті Кременчук Полтавської області. Давайте розглянемо, що ми замовляли. Ось накладна, в якій ми бачимо перелік замовленого товару та яка їх ціна. Вказана також знижка. Далі, що ми маємо? Англійська мильна основа, прозора та біла, прозора і біла, силіконова формочка «Закохані голуби». Я думаю, таке мило стане гарним подарунком до дня закоханих. Піпеточка. Та прозорі пакетики розміром 10×20. Дякую за увагу. Всім удачі. До зустрічі.